На сході України воюють кадрові російські військові. Чергове підтвердження – захоплена цього тижня на Донбасі бронемашина. Знайдені у ній документи свідчать, що БМД-2 входить до складу Псковської повітряної десантної дивізії. Це елітний російський підрозділ. В машині також встановлений кулемет з ім'ям кулеметника, паспорти кількох вояків, журнал нарядів, де вказані прізвища. Про це повідомив журналіст Роман Бочкала. І журналісти легко познаходили в соцмережах сторінки ось всіх цих хлопців, російських контрактників. Восьмеро псковських десантників наразі в Луганській лікарні. Поранені у важкому стані. В лікарню ж міста Лотугіна неподалік Луганська доправили цього тижня і поранених переселенців. Цього тижня вони намагалися виїхати із зони бойових дій. Колону мирних жителів з білими прапорами вели українські військові, але бойовики відкрили шквальний вагон і буквально спалили людей живцем. Злочин найвищого ступеню цинізму. Він має бути розслідуваний міжнародним трибуналом. Свідків, які вціліли, розшукала Катерина Павловська. Вони до останнього не полишали своїх домівок. Та жити в селищі Хрещувати на Луганщині стало зовсім нестерпно. В огородах хоронять людей. Убило, нікуди хоронити не кладуть. На огороді викопали. Дома всі розрушені, жити там ніде було. Там вже жити нігде, там все розбито, ребята. Ми бросили все. Українські військові запропонували вивезти селян в безпечне місце. В дорогу збиралися швидко. Між обстрілами виїхали на машинах під білими прапорами. Подійшов, попросив командира. Він мені сказав, зараз розрубся, через 5 хвилин всі в зборі, в машину і вперед. Ми швидко зібралися, хто як, вскочили у машину і нас повезли. Машини з переселенцями рухалися по дорозі Хрещувати, Новосвітлівка. Через кілька хвилин шляху автомобілі накрило снарядами від градів та мінометів. Те, що хтось дозволяє собі розстріляти тих мирних громадян, які без зброї, з речами, з дітьми намагаються покинути місце проведення бойових дій, це є злочином. І є свідки цього злочину. Ці люди їхали в тій самій колоні попереду. В машині позаду були їхні знайомі та родичі. Вони загинули вмить, просто на очах. Удар міномета попадає в машину, і всі біженці накрило, і машину розорвало на клочки. Тещу наповал сразу. Напав, да. Да. Одному ногу, внуку теж, дочки теж кров'ю істекла. Вообще, два трупа. Не могли його помочь сказати. З 23 людей живими залишилося шестеро. Троє з них у важкому стані. Поранених доправили до лікарні найближчого населеного пункту в селищі Лотугіно. Не знаю, з такими мамами. В этой машині. А в этой второй машині много було людей? Ну, так, чоловік 15 точно їх було. Про те, хто їх атакував, у переселенців жодного сумніву. Ось таке біле ганчір'я або такий білий папірець означає, що в машині саме мирні жителі, і вони просять у них не стріляти. За кілька днів до трагічної загибелі пасажирів мирного кортежу на тій самій трасі обстріляли ще трьох їхніх односельців. Молоді батьки з 5-річною дитиною також загинули. Відразу було зрозуміло, хто це робив, з якого боку це стріляли. Вони обстрілюють повністю той сектор із мінометів, з усієї зброї, з якої можна, для того, щоб знищити докази. Ми самі спробували дістатися до Лотугіно і перевірити, чи безпечно їхати дорогами зони АТО із білим прапором та позначкою, що в машині є діти. Доброго дня. Телеканал ICTV, до Лотугіно їдемо. Національна гвардія України. Куди ви їдете? До Лотугіно. На крайньому блокпості нам пояснять, пропустити не можуть, бо на підконтрольній терористам територію пізнавальні знаки не працюють. Скажіть, будь ласка, чому нам їхати не можна далі? Тому що ви в'їхали в зону бойових дій, там вже стріляють. Це вже є останній наш блокпост, і спереду ще пару метрів, спереду ще тільки є частинка нашого закінчення блокпосту, і все, і далі ворог. Цей блокпост у селищі Дебальцево утримують вояки Національної гвардії. За півгодини до нашого приїзду тут був мінометний обстріл. Бійці підтверджують, терористи на білий прапор не зважають. Вони дуже багато машин обстріляли. Під'їжджають люди, розказують, але окремими машинами. Що вони їхали, тікали, там одна машина чи дві машини.
і раптом по них відкривали вогонь, але не попали, їм пощастило прорватися, втекти. Машини проїжджають посічені осколками, там, з вікнами побитими. Зараз, звісно, виїхати невозможно. На трасі дуже багато трупів. Розстріляних машин. Вона з чоловіком і дитиною покинула рідну Горлівку, коли виїхати було ще можливо. Зараз з окупованого міста Ольга хоче забрати рідних, але розуміє, ризик завеликий. Мужчина виїжджав на Деоланос, пытался вивезти вещи. Вот. І ті вещи валяються вдоль траси, і він на рулі, ну, вже не живий. Вот эта машина Ланос, которая выезжала, там был белый флажок. Мы увидели, что такое ополченцы. Они нас, это сволота, это что сволота. Нам в городе делают. Убирайтесь отсюда, мрази. Дайте нам повоевать. Убирайтесь отсюда, дайте нам тут навоеваться. Будет тут такой сильный бой. Они в открытую людям говорят. Вони лише нещодавно вибралися з-під куль з рідного міста. Ірина стверджує, сепаратисти людей не шкодують, але й відпускати не хочуть, бо втратять живий щит. За нами була погоня. За всю дорогу їхали, я молилась. По ним нас догнали, по ним нас розстріляли просто-напросто. Ми взагалі пішком йшли через поселок, нас підібрала газелька повна людей. Ми не знали, куди виїхати, везде все блокировано. Ніна з родиною теж днями втекла з селища Ясиновате. На авто, яке підібрало їх на дорозі, був і білий прапор, і позначка «Діти». Але і по них бойовики з ЛНР відкрили вогонь. Стріляли, звісно. Ми проїхали ще, слава Богу, можна сказати, успіли. За нами вже їхали машини, то вблизі розривалися снаряди. Другого виходу просто не було. Білий прапор у міжнародному праві називають стягом тимчасового примирення чи переговорів. Його використання передбачається Женевськими конвенціями. Це символ, який під час війни допомагає мирним людям врятуватися. Однак, очевидно, на екстремістів ні міжнародні правила, ні закони моралі не розповсюджуються. Недопустиме непризнання самих основних гуманітарних принципів нарушення гуманітарного права міжнародного уже не буду говорити о правах чоловіка. Тим часом бойовики з ЛНР попередили, траса, на котрій вони розстріляли авто, в якому загинуло 17 мирних жителів, під їхнім контролем. Ця дорога для них стратегічна, бо з'єднує їх з кордоном. Тому вони будуть стріляти на ураження. Катерина Павловська, «Факти тижня».